Привіт, я Філ. Для кращого сприйняття слова англійською мовою диктор буде повторювати двічі. За бажанням, ви можете повторювати вголос разом з диктором. Давайте почнемо. Змія. Snake. Snake. Пітон. Python. Python. Ящірка. Lizard. Lizard. Варан. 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 Хамелеон. Chameleon. Chameleon. Черепаха. Turtle. Turtle. Геккон. Gecko. Gecko. Ігуана. Iguana. Iguana. Вже. Grass snake. Grass snake. Тритон. Smooth newt. Smooth newt. Удав. Boa. Boa. Полос. Skid. Skid. Саламандра. Salamander. Salamander. Крокодил. Crocodile. Crocodile. Алігатор. Alligator. Alligator. Кайман. Cayman. Cayman. Eublefar. Eublefaris. Eublefaris. Шипохавіст. Spike tail. Spike tail. Агама. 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 Скінк. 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 На цьому наш урок підійшов до кінця. Якщо вам сподобалося, ви можете поділитися роликом з друзями, поставити лайк або підписатися на канал. Побачимося в наступному відео.